смотрел, поэтому сейчас... Всем привет! Всем привет! Молодец, закрой рот! Всем привет! У нас прийшов в гості Міша по роботі. І вони, звісно ж, тут все виясняють, що ви спорите. Вони спорять? А що спорите? Що спорите? Ну, продаю телефон, будуть деньги. Що ви спорите? На що? Який сок в холодильнику? Персиковий чи нектариновий? Нектариновий. Хорошо. Папа, розбивай. На що спорите? На бірмак меню. А подожди, а когда? Продаєш телефон і що? А ти чого ще не продала телефон? Хорошо, давай. Бо треба збити настройки. Все, пішли. Смотри. Подожди. Нектар персиковий. Іди, бери. Нектар персиковий. Там сока нету. Да, так що ви мова. Ти тут бачили? Давай. Носки просто пушистые. Ну что там? Ну, Шон, читай. Нектар персиковый. Ты должна, Миша, что? Бигмак меню. Правильно, что, потому что мы с тобой на спорте. Мы на спорте. Смешно. Жопу ударила больно. Кого надо? У меня из-за носков. У меня носки. Я руку забила. Покажи. Ну я как-то на жопу и на руку. Я вот так руку вывихнула. Миша, рука ноет. Все ж это. Где руку забила? Запястье? Да. Ты переломать, можешь переломать. Потому что я не знаю, что больше Виктория или мама, которая тоже эти пальцы ломает на ноге. Я не на ноге, я руку вывихнула, она ноет. Я заставила Викторию вынести сміття, набрати воды. А, ну не заставила, я попросила, но Виктория... Ты сказала Елисею, начинай так. Но Виктория ноль на массу. Не вилупляй очі. Но Виктория ноль на массу, ноль на массу. И что она заявляет? А Миша каже, Елисей, мама же сказала Виктории. Вікторія, ти, короче, Міша питається відновити справедливість, яка була втрачена з його... Подожди, Єлісій зміцнувся, ти говорила, що Вікторія виносить? Да. А чого Єлісій берет? Ну от, Міша старається відновити справедливість, яка була втрачена з його одруженням. А Вікторія йому заявляє, Міша, ти тут уже гость, а гості не влазять в отношения. А гости не влазят в отношения семьи. Нифига себе. Нифига себе. Я еще сказала, Миш, команда в своей семье. В это ты уже как гость. А что делать гости? Гости не влазят в отношения между членами вот этой так, семьи. Вот так, Миша. Вот так, Миша, понял? Синочок, ти йдеш. Доця, я насправді казала тобі сміття винести. Ти сказала Єлісі, Міша. Я сказала. Подожди, висуши мене. Я тебе сушу. Міша, все ж подав ти. А потім мама плаче. Вікторія розбалована. Мішка, да ти з'їхав, мама не плакала. Ні, мама плаче. Мама говорить, Вікторія така розбалована. Да, я говорила, Міша, он мені сказав, та, зараз ти побухтиш, побухтиш, коли телефон забрала я. И отдашь потом, когда Елисей тебе привез, да, телефон. Даже не понял. Не прошло и двух часов. Что? Телефон. Все, идите в сраку. Девочка. Ну, девочки. Тебе. Что? Что? Старость не радость. Родина, родина зібралась. Ще Янульки не хватає. Цікаво було б почути Янину думку. Я думаю, в телефоні, когда у тебя гость уже давно... Скачай приложение. О! Я сейчас занят, я не готова. Я тебе помогу, давай я помогу тебе. Миша, дай мой телефон. У меня нема. Да у меня нема. Ой, где наушники? Потные подмышки. Влезла в потные подмышки. Миша, поднюхай. Пахнет тазиком. Миша, дай телефон. Телефон или медиатор? Телефон. Я думала, он медиатор забрал. Такой ходи, у него ж нету в карманах. Ми сіли обідати. Мішка з нами, що то шукає вже. Нектаріновий сок хочу купити. Подай ще раз стакан. Доці, а що з ящиком? Я тільки що давала, що не закрила. Це Міша насип, і Єлісею досип. Доці ж понасипала, тарілка велика, насипано... Чи тарілка мала, я насипано думала, мало. Я не думала, що ви так мало їдіть. Та зруть взагалі. Вчора, Вікторія. Що вчора? Після стадіону. Двойную порцію.
Пробежала до круга. Кушай, Дотя, кушай. Равняй щечки с попой. Всего лишь два круга пробежала. Лисей нас напал, мы и так там. Мы адреналин сбросили, коли зляка. Все сбросили, когда Лисей. Два круга. Все, всем смачного. Нас, до речи, мімозу я зробила. Я відпрацювала, це все один день. Зранку прийшла, попрацювала, потім побігла додому, приготувала їсти, малі там, малі, чудили. Та й вже я відпрацювала, їду додому. Всім добрий раночок, новий день. Трошки роблю відбивні. Це буде перекус, ну, чоловіку і мужикам. Я думаю, що я цей влог не буду монтувати заздалегідь, ну, рано. Тож, коли я його змонтую, вони вже і приїдуть. Їдуть на Херсон. Це зараз я відбиваю, а Єлісій пожарить. І буде тормозочок такий. Мужчина. Їду на роботу. Перед роботою їду робити закупки. Трошки товару треба прикупити. Вже ціни підняла, тому що я виробляла матеріал, який ще купляла в вересні. Деякий матеріал я брала великими об'ємами і по дві. А зараз вже роблю закупки і розумію, що вже на тих цінах я не зможу працювати, бо це вже перетворюється на хобі. А хобі в мене є. Що ще? Випав сніг. І знаєте, якщо чесно, гарно. Гарно, природа йде. Божечки, а що сталося? І сніг випав, похолодало. І знаєте, зразу стає так боляче і жалко, тому що десь там наші хлопці, наші мужчини, які мерзнуть, яким тож холодно, грязюка, мряка. Я закриваю дзеркало. Все, потім вернусь. Чекаю чоловіка, то можу продовжити. Випав сніг. І жалко хлопців, які захищають нашу землю, нашу країну. Тому що якась купка рашистських нездорових людей вирішили піти війною на сусідню країну. Це просто жесть. От не вкладається в слова. І зараз наші хлопці, замість того, щоб бути з родиною, жити, працювати, вони грязюку місяць, під снігом мерзнуть. А ще й половина багатьох міст мерзне. І Херсонська область, і Миколаївська, і Одеська, і Запорізька частина. От прийшла русня, принесла холод, розруху. Просто, просто жесть. Чоловік пішов забирати пакунок, тому що це вони їдуть великим кортежем. Везуть там продукти. Ну, від нас їде церква. Чоловік іде з церквою, це наша, і вони всі приєднані до общого кортежу. Тобто там різні фонди, і везуть продукти, ліки людям роздавати. І деякі люди передають родичам дещо. І оце чоловік зараз збирає по місту, хто що ще окремо хоче передати. Мали назад забирати деяких людей, але не можуть поїхати, бо там батько зліг лежачий став, то одна жіночка не їде, друга не їде. Так важко це навіть вслух просто промовляти, що одна країна не дає жити іншій. Я на роботі, і в нас щастечко, в нас є світло, але першу чергу ставлю на зарядку, що я ставлю на зарядку? Ставлю на зарядку сонячну панель. Поставила, заряджаю оцей акумуляторчик, панелька. Вже казала, навіть якщо сонця нема, я можу з цим світлом, з лампочками і вії, і брові робити, і нігті підсвічувати. Вчора я доробляла на лампі, на отакій і на оцьому
нігті. Так, це все можна сюди прибрати трошки. А, давайте я покажу, що я купила. У мене таке гарненьке дещо, так, моя маленька ця. Мій замацаний телефон. І де все, неізвісно. Так, це лампа. Це одноразки, іноді беру. Це чорний гель-лак. І ще дві бази. Біла молочна, з поталью база. Ну, це з золотинками. І купила ще таке колечко. Розкриваю, зараз покажу. Таке колечко, воно вдягається на фалангу. Ні, не так. Такого. Такого вдягається на пальчик, щоб фототі манікюр. Гарненьке. Мені подобається. Ну, то і всі покупки. Більше 1000 гривень. Все, все розкладаю, сідаю, роблю собі манікюр, бо в мене постісалось, позаросло. Просто жесть. Тут взагалі обідрала, хоч одну руку, оцю ліву зроблю. Я вдома. Я відпрацювала. Знімаю? Знімаю. А я вже вдома. Я відпрацювала і вже вдома. А ще ми принесли KFC. Чи KFC? Де? Все, ми з Вікторією на двох, і Лісій на футбол пішов. Зараз ми з Вікторією заточимо це і будемо готувати вечерю. От включаюсь, їсти хочу.